Наразі ситуація з пожежами торфовища у селі Пастухівка залишається під контролем рятувальників. Площа горіння складає приблизно 1,4 гектари. До вечора вогнеборці планують ліквідувати займання. І крім того, вчора бійці 31-го професійного пожежного посту ліквідували пожежу торфу поблизу села Білокоровичі Олевського району на площі біля 1,8 гектара. За прогнозом погоди, то на найближчі дні у нас плануються дощі, то думаю, що ситуація з пожежами покращиться, тобто їх стане набагато менше.